Вибух пролунав у цьому під'їзді після 5-ї години ранку. Вікна побувало на усіх поверхах. Як нам відомо, дівчина, співробітниця правоохоронних органів, поверталася додому після новорічного корпоративу. Альона мешкає поряд. Вона надавала постраждалій першу допомогу. Все лицо було в крові, взагалі повністю все в крові. Обгоріла, десь перша-втора степень ожога у неї. Міліція показувала, там були такі гвоздики. Тоненькі гвоздики, тому що жир. Я спочатку не зрозуміла, які повреждення на лице, тому що протираю, бачу, що якби ямки у неї. Батько Альони і сам ледь не став жертвою. Там було взривне устройство, ось тут. Угу. Прикрите пінопластом. Я тут сиджу, звичайно, на перекурі, саме на цій коробці. В 3 часа ночі я виходила, ще посиділа, а десь в 5 часов вже мій папа вийшов, виходить. Смотрить, що коробка там стоїть. Ну, я подійшла, хотіла взяти, вона, говорить, не двигається. Я сіла там. В тій скринці приховали вибуховий пристрій. Проте поліція поки не стверджує навіть цього. Кажуть, що за фактом вибуху не встановлено предмету, від якого постраждала співробітниця поліції. Коментувати подію на камеру в поліції відмовилися. Дівчина в лікарні. Вона притомна, життю нічого не загрожує. Та сильно постраждало обличчя і ще права нога. У неї превалюючий ожог 20% тіла. Да. Вона знаходиться в ожоговому відділенні. Вот. Там, я так зрозумів, газоплазменна смесь якась була. І вона знаходиться в ожоговому шоці. Спілкуватися з пресою ані постраждала, ані її рідні не згодилися. За фактом відкрито кримінальне провадження. Чи пов'язаний замах з професійною діяльністю поліціянки, з'ясовують. Алевтина Варава, новини 9 каналу.